Україні втретє відзначили День гідності та свободи. У Калуші пам'ятні заходи тривали впродовж усього дня понеділка, 21 листопада. У бібліотеках міста були організовані перегляди документальних фільмів «Години слави» і «Пам'яті». Також у місті відбулася піша хода до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні від меморіальної дошки загиблому на Майдані Ігорю Дмитрієву. Біля пам'ятника Роману Шухевичу відбулося народне віче та перегляд документального фільму «Жіночі обличчя революції». Загиблих на Майдані героїв шанували хвилиною мовчання. Окрім цього, під час віча спільно з духовенством міста калушани помолилися за Україну. Міський голова Ігор Матвійчук зазначив, що боротьба буде довгою, але українці обов'язково переможуть. Він також закликав не забувати відчайдухів, які з палицями у руках і дерев'яними щитами йшли під кулі. Серед тих патріотів був калушанин Ігор Дмитрів. Та Юре, ми отримали свою незалежність в 1991-му, де-факто у 2014-му. Революція Гідності принесла нам багато надій, але дала і багато розчарувань. Під час віча спогадами про Революцію Гідності ділилися безпосередні учасники тих подій – Чотовий Калуша на Майдані Іван Качмар та мешканець села Верхня, який на Майдані був важко поранений Іван Філіпович. Особисто для мене і для всіх побратимів це був якийсь фейерверк. Фейерверк в очах, ось нарешті ми перемогли. Ми перемогли цю чекійську машину. Тепер ми будемо щось міняти. Будемо міняти країну, порядок в країні. Будемо садити негідників, які забирали життя в наших побратимів. Нікому це все зараз не цікаво. Воно зараз це все недоцільне, воно проїлось і інші речі. А згадуємо ми цей день просто, щоб згадати, комусь попіаритись, комусь, можливо, якийсь додасть кар'єрний ріст, хтось собі додасть якісь бали, які він і на цій революції здобував. Сказати всім, хочу звернутися до молоді, до дітей, до молодого покоління. Не будьте байдужі, будьте єдні. Коли ми будемо разом, коли ми будемо триматися купи, тоді ми будемо сильні. Молодь у Калуші 3 роки тому довела, що здатна консолідуватися та боротися за своє майбутнє. Матері, які на Майдані втратили дітей, вразили волонтерів мужністю, зазначила голова Калузької філії Союзу Українок Любов Липовська, яка закликала бути достойними пам'яті тих, хто до сьогодні захищає нас. Завершилося віче покладанням свічок до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні.